9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 9 обстрілів з боку російських найманців зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Неподалік Оріхового та поряд із Новотошківським бойовики атакували із заборонених Мінськом важких мінометів, а по захисниках Пісків та Мар'їнки били з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Танки та гаубиці окупантів виявили спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. Про це повідомляє українська сторона спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню. За їхніми даними, безпілотник ОБСЄ помітив ворожу військову техніку за межами спеціально виділених місць для їхнього зберігання. Зокрема, неподалік селища Білого стоять 6 гаубиць, біля селища Голубівки – САУ, а поблизу Новоселівки – танк. І ще півсотні бойових машин зафіксували на полігонах біля Круглика та Мануйлівки. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибуде держсекретар США Майк Помпео. У програмі зустріч із президентом Володимиром Зеленським, міністрами оборони і закордонних справ, як заявив Помпео, обговорюватимуть важливі питання європейської безпеки, а ще ситуацію на Донбасі і надання військової допомоги. Візит очільника американського закордонного відомства до України переносили двічі. Востаннє – через загострення між Сполученими Штатами та Іраном на початку січня. У Києві Помпео пробуде до суботи, далі вирушить у турне Східною Європою. Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ в Україні перевищено на майже 1,5%. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. За словами фахівців, така ситуація не є загрозливою. Пік нездужання очікують у лютому. За даними МОЗу, від початку епідсезону зареєстровано 13 летальних випадків. Захворюваність досить типова для даної пори року. Відмічається ріст захворюваності серед дитячого населення. В цілому по Україні в нас є частина регіонів, які знаходяться ще на передепідемічних рівнях. Є регіони, які знаходяться на низькому епідемічному рівні. Та є три регіони, які знаходяться вже на середньому епідемічному рівні активності. Це є Тернопіль, Житомир та Хмельницька області. Число жертв нового вірусу зросло вже до 170. Лише в Китаї інфікованих майже 8 тисяч. Водночас тамтешні лікарі повідомляють про уповільнення темпу поширення недуги. Зокрема, у провінції Хубей нових випадків зараження майже на 500 менше, ніж у попередні дні. У зв'язку з епідемією на рік пізніше перенесли чемпіонат світу з легкої атлетики. Змагання мали відбутися у китайському місті Нанкін у березні. Точну дату поки що не призначили. Чи оголошувати надзвичайний стан через спалах коронавірусу, вирішить сьогодні ВООЗ. Організація збереться на екстрене засідання уже вчетверте з цього приводу. Минулого тижня фахівці заявили, що про глобальну епідемію говорити зарано. У Європі випадки зараження підтвердили в Німеччині, Франції, Фінляндії. Світові авіакомпанії масово скасовують рейси до Піднебесної. А ЄС готується евакуювати з КНР 600 європейців. Кількість інфікованих неухильно зростає. Вірус передається від людини до людини, до того ж не лише в Китаї. Ми занепокоєні, хоча по всьому світу хворих порівняно небагато, але спалах може набрати значно більших масштабів. Тому ми скликаємо термінове засідання. ПАРЄ підтримала резолюцію, яка дозволяє делегації Росії залишитися в асамблеї. Україна домагалася оскарження повноважень росіян, але до аргументів не дослухалися. За перебігом дебатів стежила Ірина Іванова. Претензій до російської делегації було кілька. Насамперед, до її складу. Представляти Держдуму прибули депутати, обрані жителями окупованого Криму, а також фігуранти чорного списку ЄС. А ще до невиконання Росією резолюції ПАРЄ, зокрема щодо анексії Криму та бойових дій на Донбасі. Однак російське лобі в Раді Європи надто довго працювало над поверненням Росії до асамблеї, щоб цього тижня здати позиції. Від червня досягнуто значного прогресу. Поновилися переговори в нормандському форматі. Відбувся обмін полоненими, українські моряки повернулися додому. Це краще, аніж звинувачувати один одного. Та для цього необхідно, щоб тут, у ПАРЄ, були присутні усі члени Ради Європи. З таким твердженням не погоджуються представники групи «Балтик Плюс», до якої входить і Україна. Це є мікронним шагом. Ну, це записати слово «прогрес». Прогресс по всем пунктам, даже после парижской встречи, мы не можем. По
Попри роботу в комітетах та запеклі дебати в сесійній залі, більшістю голосів асамблея ухвалює резолюцію, що затверджує повноваження росіян у ПАРЄ. На жаль, дуже мало наших правок було схвалено. Що для нас важливо, це те, що правка по Криму була схвалена, де фіксується чітко, що Крим був незаконно анексований. Того ж дня ПАРЄ схвалила додатковий санкційний механізм, який застосовуватимуть проти країн-учасниць Ради Європи за серйозні порушення. На думку більшості української делегації, процедуру так ускладнили, що її практично неможливо буде застосувати. Адже тепер для покарання порушників буде необхідне рішення не лише самої асамблеї, а ще й Комітету міністрів Ради Європи та Генерального секретаря. При цьому істотно розтягуються терміни запровадження санкцій. Та хай якими будуть санкційні механізми, у Раді Європи погоджуються. Їх неможливо буде застосувати без політичної волі депутатів. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Додаткові санкції через анексію Криму запровадили Сполучені Штати. До чорного списку Мінфіну США потрапили іще семеро посадовців та компанія, що забезпечує залізничне сполучення між Росією та окупованим півостровом. Серед фігурантів переліку і так званий прем'єр Криму Юрій Гоценюк та очільник Севастополя Михайло Розвожаєв. Схожі обмеження запровадила й Канада. В Оттаві наголосили, додаткові санкції свідчать про незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілості України та засудження незаконної анексії Криму Росії. На Тернопільщині шахраї викрали гроші, зібрані на лікування дітей, які постраждали від вибуху газу у сільському клубі. Майже 400 тисяч гривень пройдисвіти виманили у мами одного з потерпілих. Жінці зателефонував невідомий, назвався працівником банку і переконав її переказати гроші на іншу фінустанову. Мовляв, сума електронного гаманця там завелика. Ошукана звернулася до поліції, правоохоронці вже вийшли на слід аферистів. Нагадаю, на початку січня у селі Угринів через детонацію газу загорівся сільський клуб. Восьмеро підлітків зазнали опіків, четверо з них досі в лікарні. Він, що в мене інформацію витягнув, точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес. І так як в банку деколи питають кодове слово. За первинною інформацією встановлено, що шахраї дзвонили з Дніпропетровської області. На даний час наші колеги допомагають там проводити слідчі дії. Є одна з версій про те, що дзвінок відбувався з місць позбавлення волі. У Дніпрі начальникові одного з відділень поліції намагалися дати хабаря. Працівниця ритуальної компанії обіцяла систематичну винагороду за інформацію про померлих, щоб її фірма могла першою запропонувати згорьованим родичам послуги з поховання. Жінку затримали, коли вона передавала 5 тисяч доларів. Їй загрожує до 8 років ув'язнення. А в Одесі затримали грабіжників, які напередодні вранці викрали інкасаторські автомобілі з 700 тисячами гривень. Автівку, що обслуговує вуличні термінали, обстріляли з рушниці, забрали гроші і втекли цією ж машиною. За кілька кварталів правоохоронці знайшли покинуте авто, а згодом за місцем проживання затримали і трьох нападників одеситів. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Відповідно до санкцій частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Європейський парламент схвалив угоду про Брекзит. Таке рішення було очікуваним. Раніше документ погодив Комітет Європарламенту із конституційних справ. Завтра угоду має ратифікувати Рада ЄС. 31 січня Британія припинить членство в Європейському Союзі. Відтоді розпочнеться так званий перехідний період. Він триватиме рік. Ізраїль знову завдав ударів по сектору Гази. За даними Цахалу, знищено кілька військових об'єктів Хамасу. Це стало відповіддю на черговий обстріл з боку Гази. За останні кілька днів палестинці вже вдруге запускають по території Ізраїлю ракети та повітряні кулі із вибухівкою. Інформації про постраждалих наразі немає. Як замирити ізраїльтян і палестинців, придумали у Вашингтоні. Президент Трамп напередодні опублікував американський план близькосхідного врегулювання. Ось тільки чи спрацює він? Дмитро Анопченко прочитав усі 180 сторінок документа.
І якщо подивитися на сам документ, то головне завдання – взаємне визнання і співіснування двох держав – Ізраїлю і Палестини. Умови теж перераховані. Визнання суверенітету Ізраїлю над єврейськими поселеннями на палестинській території, які існують на зараз, неподільний Єрусалим у Вашингтоні пропонують зробити столицею Ізраїлю, а Східний Єрусалим – столицею Палестини. Угода століття також передбачає повну демілітаризацію сектора Газа. Хамас, Ісламський джихад та інші військові організації на цій території повинні бути роззброєні. І повну відмову Палестини від збройної боротьби. І все це в обмін на американські інвестиції. Як мінімум 50 мільярдів доларів. Презентацію свого плану Дональд Трамп організував в Білому домі в присутності ізраїльського прем'єра Нетаньяху. Довга промова в прямому ефірі, яку постійно переривали оплесками. І обіцянки, що після всіх неефективних спроб домовитися, саме угода століття дасть результат. У рамках цього плану Єрусалим залишиться неподільною, і це важливо, неподільною столицею Ізраїлю. Я повинен багато зробити для палестинців. Можете мені не аплодувати, але це правда. Це було б нечесно. Я хочу, щоб угода була вигідною і для Палестини, і це буде так. Ізраїль цей план цілком влаштовує. Нетаньяху відразу ж назвав його реалістичним шляхом до миру і пообіцяв почати переговори з палестинцями. А ось їх самих, схоже, взагалі ніхто не питав. Звістку про оголошення угоди століття в Палестині зустріли масовими протестами. А керівник автономії Махмуд Аббас дав зрозуміти, він не погодиться ні на який інший варіант, крім як визнання Палестини в кордонах 76-го року. Якщо Єрусалим не буде частиною палестинської держави, ми що, приймемо це? І з цим неможливо погодитися. Ми від самого початку говорили «ні». Угоду століття відразу ж жорстко розкритикували в Конгресі. Мовляв, Палестині і Ізраїлю дають взаємовиключні обіцянки. Експерти також кажуть, сторони навряд чи вдасться посадити за стіл переговорів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Євросоюзі на мирний ізраїльсько-палестинський план від Дональда Трампа відреагували доволі стримано. Наполягають, мир необхідний, але тільки за умови згоди обох сторін. Докладніше, Олена Абрамович. ЄС підтверджує готовність працювати над відновленням змістовних переговорів для вирішення всіх постійних питань статусу та досягнення справедливого і довготривалого миру. Закликаємо обидві сторони продемонструвати за допомогою політики та дій справжню прихильність дводержавному рішенню як єдиному реалістичному способу подолати конфлікт. Ще більше підтримки висловила Велика Британія. Прем'єр Борис Джонсон мав телефонну розмову з Дональдом Трампом після оприлюднення плану і назвав його хорошим рішенням для обох держав. Попри критику лейбористів, які запевняють, Трамп запропонував Ізраїлю список виконання давніх вимог, натомість палестинцям пообіцяв потенційну державу з суворими обмеженнями. Не буває ідеальних мирних планів, але в цьому і полягає перевага рішення для двох держав. Цей гарантуватиме, що Єрусалим залишиться столицею як ізраїльтян, так і палестинців. І я прошу вас, замість критикувати, зв'язатися з палестинською владою та закликати їх зайнятися цією ініціативою. Відгукнулись і у французькому МЗС. Привітали зусилля Дональда Трампа та пообіцяли уважно проаналізувати документ. Франція переконана, що необхідне рішення двох держав відповідно до міжнародного права та міжнародно узгоджених параметрів для встановлення справедливого та стійкого миру на Близькому Сході. Франція продовжуватиме працювати у цьому напрямку разом зі Сполученими Штатами, європейськими партнерами та усіма, хто може зробити свій внесок у досягнення цієї мети. І з надією на довгоочікуваний мир опублікував вітання через соцмережі австрійський канцлер Себастьян Курц. Скептичніше відреагував міністр закордонних справ Німеччини, заявивши, що спрацює лише рішення прийнятне для обох народів. Тим часом країни Близького Сходу розділилися на кілька таборів. Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар привітали угоду і закликали сторони до співпраці. У той же час Іран, Туреччина категорично проти. Прохолодно відреагували Йордан і Єгипет, закликавши всіх спершу добре вивчити угоду. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Протести через пенсійну реформу поновилися в Парижі. На вулиці міста вийшли кілька тисяч мітингарів. Законопроєкт про реформу французький парламент почав розглядати у вівторок. Демонстранти вимагають його відкликати. Документ, зокрема, передбачає скасування різних схем нарахування пенсій для кожної окремої професії. Натомість запроваджує єдину систему. Через це тисячі людей втратять пільги. Також у планах уряду було підвищення пенсійного віку із 62 до 64 років. Та через масові протести від цього пункту вирішили відмовитись. Перу потерпає від повеней. Там саме у розпалі сезон дощів, який триватиме до квітня. У містечку Багуа на півночі країни лише за кілька годин зливи вулиці перетворилися на річки. Подекуди рівень води сягає 2 метрів. Затопило перші поверхи будинків. У район лиха спорядили загони рятувальників. У Давосі презентували дерево, яке плодоносить 40 різновидами швейцарських яблук. Такий подарунок зробив науковець зі США Сем Ван Ейкен. Упродовж останніх 10 років він прищеплював на стовбур різні сорти, які коли-небудь вирощували у Швейцарії. Схожих проєктів у американця 20. На кожному з дерев 40 гатунків персиків, слив, абрикос, вишні та навіть мигдалю. Після показу у Давосі яблучне диво-дерево висадять біля штаб-квартири Всесвітнього економічного форуму у Женеві. На Мадагаскарі дедалі популярнішим стає новий сорт кавових зерен. Обробляти їх допомагають кажани, як саме розповість Анна Філь. На схилах згаслих вулканів росте мадагаскарське золото – кавові дерева. Для місцевих це одне з основних джерел заробітку. Сьогодні ми можемо заробляти собі на життя вирощуванням кави. Раніше цей продукт не користувався особливим попитом серед місцевих, але тепер наше виробництво розширюється. Раніше тут виробляли здебільшого дешеву робусту. Згодом перейшли до зерен арабіки і преміальних сортів. Одні з найдорожчих кавових зерен продають по 200 євро за кілограм. Це 5,5 тисяч гривень. Ще більше доведеться викласти за каву з особливим інгредієнтом. Місцевий підприємець Жак Рамарла примудрився долучити до виробництва кажанів. Вони полюбляють гризти найстигліші ягоди на кавових деревах. За словами мадагаскарських фермерів, слина рукокрилих вступає в реакцію з м'якоттю та повітрям. Завдяки цьому напій згодом набуває особливого м'якого смаку. Наступного року ми плануємо робити більше кави саме із ягід, які вже посмакували кажани. Це найстигліші і найкращі плоди. Сподіваємося, від цього якість нашого продукту покращиться. Кавові зерна Жаку постачає майже сотня місцевих фермерів. Плоди збирають і обробляють вручну. У планах експортувати каву в Азію, зокрема й ту, над якою вже попрацювали кажани. Я студент, вивчаю агрономію. Мої батьки все життя вирощували каву, тому я вирішив теж піти їхнім шляхом. Мені хотілося, щоб цей сектор в нашій країні розвивався, адже кавова культура вимагає професійного підходу. Кавовий ринок у світі наразі переповнений, тож виробники нерідко вдаються до експериментів. У Південно-Східній Азії за космічну ціну пропонують кавові зерна, які пройшли через травний тракт тварин мусангів. А в Таїланді в такий самий спосіб до виробництва зерен долучають слонів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Сас. Ну а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.